До питання про гендерну рівність. Серед почесних громадян Запоріжжя тільки 8% жінок. Такі дані досліджень, які було проведено благодійним фондом «Єдність за майбутнє». Звання присвоюється з 67-го року. За роки незалежності України його отримали тільки 3 жінки. Багаторічна директорка Запорізької дитячої залізниці Раїса Козак, екс-генеральна директорка Зеленгоспу Таїсія Ісаєва і зовсім нещодавно народна майстриня Валентина Харлова. Сьогодні почесними громадянами міста Запоріжжя є 71 людина, 65 чоловіків і 6 жінок.